Вітаю в ефірі Таврійські новини. Наші кореспонденти продовжують свою роботу у студії Оксана Хлібос. Сьогодні перевіряли якість харчування у Херсонському садку номер 87. Представники міського управління освіти та батьки вихованців. Ми вже розповідали про конфлікт, який відбувся майже 3 тижні тому між батьками вихованців садку та адміністрацією. До його вирішення залучили представників міського управління освіти та журналістів. У батьків є претензії, зокрема, до їжі. Кореспонденти Суспільного сьогодні були присутні під час перевірки. Матеріал готується до ефіру, а зараз про нього коротко. Сьогодні на харчовому блоці 87-го дитсадка Херсона перевіряли своєчасну подачу їжі, відповідність меню раціону, санітарним і температурним нормам. Ви проходите самі, наскільки воно гаряче. Є определена температура, при якій блюдо має розбиватися в тарілку ребенка. Я хочу, щоб медсестра назвала цю температуру, вона має це знати, вона має це контролювати, і щоб вона провела перевірку температури. У неї є градусник спеціальний для перевірки. Давайте пригласимо медсестру Наталю Васильевну. Или, может, вы скажете, какая должна быть температура? Но это обязанность медсестры. Сейчас меряют. Я просто не хочу, чтобы нарушался прием пищи, режим. Это уже перевалило за 70, смотрите. 72 уже. Сейчас градус. Мы принесем группу, померяем сколько. Ну вот, 72 градуса. Это те, которые получили питание 8.15. А было еще две группы, которые получили 8.10 и 8.05. Значит, соответственно, они получили еще горячее. Це відео мати двох вихованців садка Наталя Петрова відзняла 3 вересня. Ці макарони дітям дають на сніданок. Це макарони солодкі. Це що, просто варені макарони? Без молока, без нічого. Да? От таку їду дають дітям. Відповідно до технологічних карт можливо макарони солодкі називаються. Якщо макарони зладені, що ми їм можемо служити? Що? В даний момент було виписано ще ікра кабачкова. Сьогодні кореспонденти Суспільного побували у Херсонському фізико-технічному ліцеї, який за результатами цьогорічного ЗНО потрапив до тридцятки кращих навчальних закладів України. За якими методиками тут навчають дітей, дізнавалась аж наша Анна Тонг. Повний сюжет Анни дивіться у наступних випусках Таврійських новин. Коли Іван здійснював питання, клініка утворює конус спочатку один рік. А далі змінює напрямок у інший рік. Коли ми здійснюємо обертальний рух лінійкою, нитка закручується навколо самої себе, і в певний момент часу, момент внутрішніх сил у нитці стає більшим за момент сили опору повітря, і цей момент сили починає розкручувати нашу лінійку в інший бік. Найважливіше в фізиці – це, звісно, експеримент, коли вони можуть дослідити дослідження. І дуже часто ті теми, які досить складні з точки зору теорії на практиці, зовсім інші діти, яких там не виходить вирішувати задачу, але вони можуть експериментально це зробити. І таким чином клас досить вирівнюється. Сьогодні у фізико-технічному ліцеї навчається 771 дитина. За результатами цьогорічного ЗНО його випускники показали кращі результати серед загальноосвітніх закладів Херсона. В цьому році 177 учнів, взагалі ми випустили 210, всі без винятку стали студентами. 177 учнів на бюджетній і тільки 33 учні на контракті. Треба створити дітям такі умови, коли вони працюють на уроці, не тоді, коли вони відповідають 5, 10, 15 хвилин. Ні, треба, щоб вони системно весь час працювали для того, щоб дитина себе реалізувала. Конче необхідно створити для нього, перш за все, умови, не тільки умови там праці, а де вони можуть і відпочити, де вони себе можуть реалізувати і в спорті, де вони себе можуть реалізувати в кружках. До речі, в ліцеї 52 напрямки роботи з дітьми. Херсонці займаються йогою просто неба. На одному з таких тренувань сьогодні побували кореспонденти Суспільного. Кожну противоположну ножку піднімають в сторону, і ми виходимо в красиве дерево.
В Херсоні це не нова практика проводити заняття на свіжому повітрі. Багато інструкторів з йоги проводить тренування у різних парках, скверах. І я вважаю, що це дуже кльово, що херсонці долучаються до відкритих занять. Це означає, що йде нова ініціатива і нова мода на здоров'я, на розвиток, на роботу над собою. І тому ми підтримали таку ініціативу, і хочеться, щоб це розвивалося у Херсоні, і щоб долучалася і молодь, і діти. Виводимо ножку назад. Це все безкоштовно, тому що знаннями треба ділитися і ділитися з тими, хто цього потребує. І ці знання до тебе приходять від твоїх майстрів, і ти маєш ділитися з тими, хто поряд з тобою. На цьому випуск новин закінчується. Увечері у цій студії з вами буде мій колега Андрій Усов. Бажаю гарного продовження дня.